Поліція Манчестера затримала 10-го підозрюваного у справі теракту на стадіоні, нині під арештом 8-го. Інших чоловіка та жінку після перевірки відпустили без висунення обвинувачень. Раніше силовики евакуювали житловий район у місті Віган. Там у помешканні спільника-терориста-смертника Салмана Абеді знайшли боєприпаси, зокрема й вибухівку. Людей попросили переночувати у родичів чи в готелях в інших районах Вігана, поки антитерористичний рейд не завершиться. Нагадаю, внаслідок вибуху на стадіоні в Манчестері в понеділок загинуло 22 людини.